це, це отак ідеш сюди, ця нога пустяться трошки менше, сюди йде. Тут також різні рани. На ліве око я не бачу взагалі. У лікарні налякана Анжела демонструє колоті рани на тілі. Око залите кров'ю, розбитий лоб. Поряд її чоловік не стримує сліз. Дякує Богу, що дружина і двоє маленьких дітей вижили. У будинок подружжя Лиги під час грози потрапила кульова блискавка. Оселю фактично розтрощило. Вдома була жінка з дітьми. Ростислав тільки-но повертався з роботи. Не доїхав кілька метрів, як гримнуло. Кинувся рятувати родину. Повністю в крові вона була. Оце. За син доїжджав, четвертий годин доїхав, коли чую такий люб, такий звук, хлоп. Коли прибігаю, заходжу, виходжу, забігаю, темно, нічого не видно. Ну, жінка стоїть, мені сказала, я їй показав там, вона каже. Блискавка влучила в цей кут будинку з такою силою, що підірвало дах, повилітали всі вікна. Діти дивом не постраждали. У той момент вони спали на дивані, їх врятувала ковдра. Більшість речей родини знищена. Оселя непридатна для життя. Удар наскільки великий був, що навіть бачу, що стеля підскочила. Тобто там і потолок репнутий, я сам заходив, дивився, то я думаю, там її тільки розбирати треба. Тож чиновники в Новому Стародубі шукатимуть інший будинок для родини. На це потрібно щонайменше 30 тисяч гривень. Гроші виділять із місцевого бюджету. Шукаю варіанти. Будинки, буде якийсь будинок такий, щоб для сім'ї удобне. Причиною розряду кульової блискавки в будинку став мобільний, припускає Анжела. Адже коли увімкнула телефон, подивитися на час, все вибухнуло. Відкриваю телефон, відкриваю чехол і свист, різка така боль, вспишка. Тобто мене скинуло з ліжка, чую, діти плачуть. Цю версію підтримують експерти. Кажуть, кульова блискавка має десятки тисяч вольт потужності. Що вся родина вціліла – диво. Вкотре нагадують, у момент грози необхідно дотримуватися правил безпеки. Мобільний телефон є одним із пристроїв, який притягує блискавку. Тобто, під час проходження грозового сезону закривати вікна, двері, повимикати треба електричні прилади. Не користуватися мобільним телефоном. І поки фахівці з'ясовують всі ймовірні причини вибуху, лікарі продовжують рятувати око жінки. Що з сітківкою, чи не розірвала, чи немає там відшарування, сьогодні ми зробимо ультразвукову діагностику, будемо це знати. Якщо з сітківкою все добре, то шанси в неї такі на прогрес і на видужання є. Марія Староста, Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН.